Почну з поганої новини, яка стосується. Я думаю, багато хто з вас читав загибелі Павла Петриченка, це військовослужбовець Збройних сил України, який вже на щиті 59 дев'ята механізована мотопіхотна бригада, молодший сержант, командир відділення безпілотників аеророзвідки. Павло служив у цій бригаді. Звільняв Херсонщину. Далі воював на Донеччині. Був дуже близьким до фонду Сергія Притули. Саме тому вчора справді ця новина з. Так сколихнула український інтернет щодо його загибелі, тому що і такі відомі блогери, публічні персони, як типу Лачен Стерненко, вони всі висловилися на цю на щодо цього питання. Павло загинув, як ми знаємо, уже прибуваючи на бойових позиціях на виїзді з військовослужбовцями власне. В режимі своєї звичної роботи до речі, саме Павло Петриченко був автором петиції щодо обмежень на роботу онлайн казино особливо для військовослужбовців. Вона тоді набрала за один день буквально 25 тисяч підписів і дійшла до президента. Це буквально зовсім свіжа історія, яка от розвивалася на наших очах. В якійсь мірі. Павло служив в 59-й дев'ятій окремотопіхотній бригаді. Вічна пам'ять нашому. Героєві мене теж було з ним кілька ефірів, я особисто не був знайомий, але мав відповідне спілкування на рівні інтерв'ю і щиро співчуваю рідним. Сестра його до речі повідомила першою про те, що загинув наш боєць. Власне 59-та бригада Павла Петриченка воювала на Авдійському. Досі на Авдіївському напрямку. А це зокрема такі населені пункти. як Первомайське, Невельське. Вони дуже довго тримали і тримають насправді цю ділянку фронту. Більш того, зараз із погіршенням ситуації на авдійському напрямку. учора з'явилися якраз таке відео від 59-ї бригади, котра на ділянці між Неталевим та Первомайським, в самому Первомайському, яке потрохи втрачали за останній час. Наші бійці вони проводили. Низку контратак, от ми можемо побачити це відео якраз від 59-ї бригади. Власне, коли знаєте, е, йдеться про те, що у зведеннях тривають виснажливі бої за такий то населений пункт. Так, от ці виснажливі бої. Це тоді, коли бійці залітають просто-таки в пекло, в самісіньке пекло, е, воюють там із ворогом, вибивають його із будинків, із посадок, е, не даючи йому. Зібратися докупи, накопичити свої ресурси і далі завдавати ударів по наших військах на наступних позиціях. Тобто, такі завдання щодо знищення цих ударних кулаків противника щодо стримувань подальшого просування вони постійно ставляться перед нашими бійцями, і це от є інколи те, що мені доводиться сказати навіть під час огляду карти: що змін не відбулося. А насправді хлопці та дівчата їдуть. Ось до такого пекла, як ви бачите, на бронетехніці під'їжджають до будинків, вибивають звідти окупантів, вбивають і головне завдання виконують повернутися неушкодженими із, цього, із цих пекельних боїв. Хоча, звісно, ми розуміємо, що повертаються не всі. І, на жаль, ось а, е історія про те, що герої вмирають, вони направду такі. Вмирають. Отже, це Первомайське. Це 59 та бригада. Мені невідомо чи е, в ході можливо підтримки цих е, дій загинув Павло. Хоча я розумію, що відео які з'являються, вони з'являються не сьогодні. На сьогодні а з як мінімум триденною чотириденною затримкою. Але ось такі події і відбиття штурмів, і не просто відбиття штурмів, але й повернення позицій е, на них наші хлопці та дівчата. Гинуть це південний фас оборони Авдіївки. Далі окупанти вже на жаль заходять до Семенівки, ось цього населеного пункту, який також складає лінію оборони на цьому напрямку. Ту нову лінію оборони на захід першу західну лінію оборони після Авдіївки. от, власне, до Семенівки, ось інтери українські виявляють уже потрапляння противника до цього населеного пункту і завдання по ньому ударів скидів із безпілотників. Як тільки бачимо скиди. І фіксуємо присутність противника на якийсь із ділянок фронту, це означає, що він там намагається максимально скомпонувати свої зусилля. Ну я вчора розповідав про цю тактику. Як виглядає вона? От уявіть собі, що на якісь ділянці фронту йде... Сотні умовних окупантів штурмувати позиції, і ми направду бачимо відео, як цю сотню ну там розмотують ледь не в нуль. Залишається, скажімо, там 10 людей. цієї сотні так, але ці 10 людей вгризлися в якусь там землю, десь заховалися під розбитою бронею, десь закопалися під розвалини будинків, десь їм вдалося залізти у підвал. І зберігається ось така десятка. Далі в ході наступної атаки знову російські командири посилають ще сотню бійців, які йдуть штурмувати. Знову 90 з них гине. Ну там, скажімо, 50 гине 40 пораненими повертаються назад, або не встигають повернутися так само гинуть по дорозі, але десятеро знову закріплюються. Вони долучаються до тих. Десяти, що першими закріпилися, їх уже двадцятеро, і такими безперервними, от реально м'ясними штурмами росіяни закріплюються у певних ділянках фронту і далі розвивають успіх. Далі з цих десяти двадцяти формується сотня, яка йде в наступний штурм, і так. І так постійно, ось ця постійна білка, яка бігає в колесі із просто живого російського м'яса, яке дуже швидко здатне перетворюватися на неживе, тому що росіяни справді ну не вони несуть просто шалені втрати, але при цьому при цьому їм абсолютно байдуже. Начхати на ці втрати, вони намагаються витиснути максимум із історії, того, коли нас зараз немає достатньої кількості ресурсів, щоб справлятися із окупантами, і ось таким чином, особливо там, де є населені пункти, а об'єктивно, Авдіївський напрямок, це. Присутність доволі значної кількості населених пунктів, саме населені пункти, саме бетон дає їм можливість зачепитися ось цими зубами і залишитися, принаймні якійсь частині окупантів вцілілими та відносно неушкодженими для того, щоб в подальшому продовжувати штурми на позиції наших військ все західніше і західніше і західніше. Оце власне ситуація така тут на Донецькому або ж Авдіївському напрямку.